Хочу показати вам, як легко та швидко намалювати галактику. 12-річний школяр Максим Бровченко вчить учасників майстер-класу малювати губкою. На заняття до нього прийшли молодь з інвалідністю. Усього 12 людей. Це учасники громадської організації «Серце матері». Тепер ще працюємо з білим. Ось так обмакуємо її. Якщо забагато, то трохи прибираємо. І від себе робимо набризки. Ось так. Мені подобається, хочеться повторити. У Кропивницький школяр приїхав з мамою Оксаною Бровченко. Розповідає, як дізналась, що в сина аутизм. Були перші дзвоники, це коли Максу було півроку, я як людина з досвідом, також я за фахом психолог. Ближче до року я вже була впевнена, а в 3 роки я взагалі вже не сумнівалася, ми поїхали до Києва, в Києві так підтвердили. Аутизм. У Кропивницький Максим привіз свої картини. Каже, улюблена тема – космос. Після повномасштабного вторгнення з'явилися роботи про війну. Малювати почав 4 роки тому. Відтоді створив 320 картин. І коли я малюю, я ніколи не знаю, що я малюю. Якщо отак придивитися, на цій картині зображена Надія. Цю картину я намалював, коли сильно обстрілювали Харків. Це ось Харків. Це волонтери. Картина, яку я хочу передати Сергію Притулі. На одній з цих картин я символізую те, що не всі повернуться, на жаль, додому. Це квантова механіка. І чому тут нічого не зрозуміло? Тому що вона нам не зрозуміла. А це прохід у паралельний всесвіт. Доносимо суспільству, що аутизм – це не вирок, а це просто інше сприйняття світу. І ми звичайні люди, які працюють, Макс малює, я співаю. Тому це для нас дуже важливо, тому що особливо в молодшому віці для аутистів потрібна підтримка. Підтримка, а вже для дорослих, як я завжди кажу, для нас потрібне прийняття. Що ми є, що нас багато, що ми такі ж люди, маємо такі самі права, але трошки відрізняємося, як Макс каже, конструкцією мозку. Аутизм – це не хвороба, це такий стан розвитку головного мозку, тобто, який включає в себе порушення комунікації. Ці люди вони можуть бути дуже талановиті, вони можуть малювати, можуть складати пазли, можуть вчити вірші, можуть навіть працювати. Максима Бровченка запросили, щоб він надихнув кропивницьку молодь з інвалідністю на творчість і досягнення мрій, говорить Сергій Горбаньов. Він організував приїзд хлопця в рамках проєкту «Піхота.UA. Військові дітям». Його суть у тому, що ветерани та військові підтримують дітей загиблих побратимів, сиріт із інвалідністю, дітей-переселенців. Що незважаючи на хвороби, незважаючи на особливості, можливо, досягти, стати відомими, можливо, творити і будувати. Майстер-клас тривав півгодини. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.